8 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Доба на сході країни минула без втрат. Окупанти здійснили 12 обстрілів. Із важких мінометів били по околицях Авдіївки та Новоселівці 2 на Донецькому напрямку. На інших ділянках обстрілювали з гранатометів і стрілецької зброї. За даними розвідки, вогнем у відповідь армійці знищили 6 бойовиків. Від сьогодні у посиленому режимі охоронятимуть кордон України. Крім 6 тисяч працівників, які там служать, щодня додатково залучатимуть ще понад 1300. Такі заходи спрямовані на недопущення провокацій і незаконного переправлення зброї та вибухівки. Контролюватимуть також в'їзд до України міжнародних спостерігачів і журналістів. Особливо проросійських їх пускатимуть лише за попередніми списками та за наявності акредитації в ЦВК. Передвиборна мобілізація. ЦВК просить українців терміново допомогти. Виявилося, що у виборчкомах катастрофічно бракує людей. 33 територіальних виборчих округи укомплектовані не повністю. Йдеться про Київ, Чернігівщину, Херсонщину, Харківщину, а також Сумську, Луганську, Кіровоградську, Закарпатську та Дніпропетровську області. Як повідомляють ЗМІ, проблема виникла через те, що деякі кандидати після першого туру не розрахувалися з членами ДВК за роботу. Тож люди побоюються повторення цієї ситуації. 3 убивців затримали у столиці. Вони готували ще один замах. Про це повідомили в поліції. У лютому зловмисники вбили ювеліра. А тоді стали готуватися до нападу на його родичів і друзів. Зокрема, планували кинути в людей гранату. Під час обшуку у них вилучили пістолети Макарова, понад 1000 набоїв різного калібру, ручні гранати, балаклави та рації. Тепер зловмисникам може світити до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна або довічне ув'язнення. Особи планували чинити ще низку тяжких злочинів. Їх було затримано фактично на стадії приготування до скоєння цих злочинів. Також є інформація, що вони причетні до викрадення предметів мистецтва в європейській країні. Чоловіка, який молотом розтрощив 25 автомобілів, затримали на Дніпропетровщині. До поліції міста Тернівка звернулися понад 20 автовласників. Вони паркувалися у дворі однієї з багатоповерхівок. Коли спрацювали сигналізації, люди побачили, як невідомий трощить машини. За гарячими слідами поліція затримала хулігана. Ним виявився 27-річний місцевий житель. Тепер йому загрожує до 5 років позбавлення волі. Утім, затриманого можуть і визнати неосудним. Здесь стояло 9 машин, ни одной не пропустил. В кого лобовое, у кого заднее. Ну, у меня лично машина пострадала, тоже заднее стекло разбили. Данный гражданин никак не пояснил свое поведение. Такое ощущение, что он не совсем был в адеквате. Значит, планируется после закрепления, после проведения всех первоначальных первичных следственных действий, мы планируем отправить данного гражданина на судебно-психиатрическую экспертизу, дабы установить его вменяемость. Озброєний водій на підпитку протаранив 2 авто та спровокував стрілянину поблизу Рівного. Госпіталізовані 2 поліцейських. Навіщо чоловік влаштував перегони з правоохоронцями, з'ясовувала Сніжана Сидорук. Водія на БМВ з євро-номерами насилено наздогнали рівненські поліцейські. Чоловік спричинив потрійну аварію. Розбив власний автомобіль об 2 патрульні машини. Із місця аварії швидка забрала 3 травмованих – пасажира БМВ і 2 поліцейських. Зараз усі у лікарні. Попередні робочі діагнози – підозри на черепно-мозкову травму, забоєм яких тканин голови, тулуба, кінцівок. Загрози для здоров'я і життя в даний час у пацієнтів немає. У медзакладі водій службового позашляховика Міцубісі. Патрульний розповідає, порушник створював аварійні ситуації, не зупинявся на вимогу поліції та на шаленій швидкості мчав до обласного центру. Довелося його наздоганяти. Для цього задіяли 4 екіпажі. Рухались вже за ним, він збільшував швидкість. Далі його почав блокувати автомобіль Toyota Prius. Цей автомобіль декілька разів вдарив Prius в задній бампер, потім зменшив швидкість і почав розвертатись, можна так сказати. Виїхав на смугу зустрічного руху і якби здійснив зіткнення з нашим автомобілем.
Та і це зіткнення БМВ не зупинило. Патрульні пригрозили застосувати зброю. Автомобіль все-таки почав рухатися. Працівники здійснили 7 пострілів по колесах. 3 колеса було пробито. Сам порушник, кажуть, у поліції не постраждав. Чому тікав, пояснити відмовився. Утім, причина стала очевидною після обшуку автомобіля. Було вилучено пістолет, вогнепальну зброю з ознаками переробки. Вона буде направлена на експертизу. Відповідно, дозволів ніяких не було на неї. Також були і набої вилучені з місця події до цієї зброї. Це не перший досвід гореводія, кажуть поліцейські. Його вже позбавляли прав за керування автомобілем у нетверезому стані. Водій, пробувши десь півтори години на морозі, надув дозу, яка перевищує в 10 разів допустиму. Ну, хоча вже він позбавлений права керування, все ж його нічого не навчило. За шалені перегони та опір працівникам поліції чоловікові загрожує до 5 років позбавлення волі. До того ж, правоохоронці планують подати до суду, щоб порушник оплатив ремонт потрощених службових машин. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал Інтер, Рівненська область. Вівтар і вівтарний хрест собору Паризької Богоматері вдалося врятувати. Про це заявила мер Парижа Ан Ідальго. Раніше представник Нотр-Дам-де-Парі Андре Фіно заявив, що всі священні предмети розміщені у ризниці, що їм нічого не загрожує. Пожежу у соборі Паризької Богоматері вже локалізували. За словами рятувальників, основну структуру будівлі повністю вдалося зберегти. Також від вогню врятовано 2 вежі Нотр-Дам-де-Парі. Нагадаю, собор спалахнув напередодні ввечері. Зайнялося на горищі і швидко охопило увесь дах. Невдовзі шпиль упав. Поліція версії підпалу не розглядає. Пожежники припускають, що загорілися будівельні конструкції, оскільки від початку квітня у храмі тривають ремонтні роботи. Президент Еммануель Макрон пообіцяв народові Франції, що собор буде відновлений. Я урочисто заявляю, ми перебудуємо цей собор всі разом. І це, мабуть, частина французької долі. І проект у нас буде на найближчі роки, але я відданий цьому. Відзавтра буде розпочато національну кампанію зі збирання коштів. Екопротести паралізували центр Лондона. Активісти блокували дороги, мітингували під парламентом і громили будівлю нафтової компанії Shell. Усе, щоб привернути увагу уряду до проблем зміни клімату. На що іще готові заради майбутнього планети, розповість Анна Філь. Повстання проти вимирання. Із такими гаслами на вулиці Лондона вийшли тисячі людей. Так само називається і екологічний рух, який організував протести. Ми боїмося. Боїмося, що через зміну клімату ми усі вимремо. Не лише люди, а й усе живе на планеті. Площа Пікаділлі, Оксфорд Сьоркес, площа біля британського парламенту. Протестувальники заблокували увесь центр Лондона. Міст Ватерло перетворили на таку собі штаб-квартиру. Там встановили скейт-парк і принесли дерева у горщиках. Ми розуміємо, що спричиняємо незручності, але якщо не будемо протестувати, у незручному становищі опиниться вся планета. Увесь свій гнів вилили на будівлю нафтової компанії Shell. Розбили вхідні двері, розмалювали стіни написами «Shell убиває» і «Зупиніть екогеноцид». Кілька активістів приклеїли свої руки до дверних ручок і перил. За такі дії кілька особливо агресивних мітингувальників загриміли до поліцейського відділку. Вони крадуть майбутнє і в моїх, і у ваших, і у власних дітей. Активісти вимагають від уряду оголосити екологічний надзвичайний стан у країні, а також зменшити до нуля викиди парникових газів протягом наступних 6 років і створити орган, через який громадськість зможе висувати свої пропозиції щодо кліматичної політики. Поки ці вимоги не виконають, розходитися наміру не мають. Люди спатимуть на вулицях, на мосту, на тротуарах. Протягом тижня до нас ще підтягнуться учасники, тож ці протести надовго. Екологічну блокаду повстанці збираються тримати щонайменше тиждень, а схожі акції проведуть у 33 країнах світу найближчими днями. Анна Філь, новини, телеканал Інтер. Показові змагання із сумо влаштували у Японії. Поєдинки організували у храмі Ясукуні, це синтоїстське святилище у центрі Токіо. Чемпіонат відбувається щороку, на початку квітня. Подивитися його приходять тисячі людей, і місцеві, і туристи. Борці теж приїздять звідусіль. Останнім часом серед майстрів традиційного японського бойового мистецтва побільшало іноземців. Наразі це все. Більше новин буде у випуску о 9-й годині. Тоді побачимося. До зустрічі.